Під час розробки нового хвостосховища південного комбінату ковшем екскаватора були підняті людські рештки. Роботи призупинили і викликали рятувальників та співробітників Широківського відділення поліції. Перше, що потрібно було з'ясувати, чи немає небезпеки для робітників. Вибухонебезпечних предметів не виявили. Там нічого не було, там були патрони, тільки вже гнили, полурозвалені. Був порох або грілись, вони просто були віддельно, без нічого. Така пересторога не була безпідставною. Вовча балка, де нині розробляється хвостосховище, в роки Другої світової була гарячою лінією. По ній гітлерівці тримали потужну оборону, намагаючись не пустити радянські війська до Кривого Рогу. Дуже крупна і дуже сильна лінія оборони. От ребята з ПАУ говорять, що були знайдені велике кількість різних боєприпасів, МЧСники одразу їх уничтожають. Тому й були підстави стверджувати, що скелетовані останки тут з часів війни. За певними ознаками відразу припустили – це боєць Вермахту. Знайдені рештки забрали судмедексперти, та місцевість треба було ретельно перевірити. Надзвичайники покликали на допомогу волонтерів організації «Пошук Дніпро». По сопутствующим находкам складывается впечатление, что солдат вермахта, но нас смущает то, что была пряжка от ремня, как будто у советского бойца. Обстеживши територію повністю, пошуковці виявили ще кілька фрагментів останків бійця. Крім того, кілька патронів Маузера, підсумок для нього та багато металевих елементів плащ-палатки. Припускають, що в неї було загорнуте тіло загиблого. Ні взуття, ні іншого обмундирування чи особистих речей знайти не вдалося. Тому стверджувати достеменно, до якої армії належав загиблий, на сьогодні неможливо. Похоронен в німецькій плащ-палатці мог бути і наш боєць, і солдат вермахта. Далі справу вестиме поліція. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Цей день».